10 новеньких автобусів на шкільному подвір'ї. Вони вже готові розвозити по домівках учнів, які живуть далеко звідси. Освітянам урочисто вручають ключі від транспорту. Мар'яна розповідає, у її Томашівській громаді 17 населених пунктів і лише дві школи. Подекуди дім учня і навчальний заклад розділяють десятки кілометрів, тому без автобусів ніяк. І оцей автобус нам закриватиме цю потребу. Новенький, гарненький. Два старі автобуси у нас були вилучені. Оцей буде уже останній автобус, який нам перекриває. Минулого року ми теж отримали один новий шкільний автобус. І тому от цей автобус уже... Всі дітки наші будуть в комфортних, хороших умовах. Левову частку грошей на шкільний транспорт дає уряд. Ще 10-30% від суми вносяться між громади. Щоб повністю закрити потребу у Київській області, потрібна ще сотня автобусів. Не всі дітки мають доступ до навчання, проживають в різних населених пунктах з великою відстанню від навчального закладу. Нам необхідно, щоб кожна дитина з кожного села, з кожного населеного пункту мала доступ до навчання. Ми передаємо тим громадам, які разом з нами у співфінансуванні приймали участь в цій програмі. Утім, у планах можновладців не лише безпека та комфорт дітей у дорозі до школи. Директорка ліцею в селі Білогородка показує нам укриття навчального закладу. Каже, раніше тут було важко навіть просто знаходитися. Тепер і безпечно, і красиво. Був розроблений нами проект, який отримав підтримку в Київської обласної державної адміністрації. Ми бачимо ось нову витяжку, яка була побудована, нова система опалення, нова система освітлення і також нова система аварійного освітлення та комфортні ігрові зони, де діти можуть перебувати. Є тут і величезні баки для води. Була встановлена нова автоматична система збереження питної води. Вона розрахована на 4 тисячі літрів, що дає змогу забезпечити і укриття, і весь навчальний заклад під час відсутності води. Якщо зникне світло, насоси працюватимуть від генератора. А коли немає повітряної тривоги, одне з приміщень можна використовувати як танцювальну залу. Раз, два, три, чотири. В одному з кабінетів – клас безпеки. Діти тут можуть і дізнатися основні правила поведінки в умовах війни, і поліцейську форму приміряти, і пса-патрона намалювати. Скажіть, будь ласка, що треба робити з небезпечними предметами? Дзвонити столи. А чи пати руками можна? Ні. Така вона – школа майбутнього, де діти можуть отримувати знання у безпечних та комфортних умовах. Єлизавета Яковлева, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».